Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про таке. Вакцини АКДС європейського виробництва немає у хмельницьких аптеках. 4 вулиці Хмельницького затопило після сьогоднішньої зливи. Хмельницькі підлітки змагатимуться в міському турнірі з настільних ігор. 4 вулиці Хмельницького затопило після сьогоднішньої зливи. Найбільше води було на вулиці Шевченка, поблизу автовокзалу номер 2, Вайсера, біля центрального продовольчого ринку, а також на Зарічанській та Курчатова. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Хмельницької міської ради Микола Ваврищук. За його словами, за 3 години після зливи вода зійшла з хмельницьких вулиць. Це понятне діло. Висновки вже зроблені, і відповідно, що стосується, наприклад, вулиці Зарічанської, ми вже в цьому році додали метровий колектор, який йде безпосередньо до річки Південний Буг, і це якраз дало свій результат. Вода тут було води багато, але досить швидко і оперативно вода сходила в дощеприймальні колектори. В місті цього року виділено більше 1 мільйона гривень на промивку водостічних колекторів і мереж. І відповідно ми робимо гідродинамічне пробивання мереж і очистку, і далі ці роботи будуть продовжуватися. Мама 3-місячної дівчинки, хмельничанка Тетяна Дублянко, не може купити вакцину АКДС європейського виробництва в аптеках обласного центру. За її словами, робити дитині щеплення саме таким препаратом порадила дільничий педіатр. Зараз у хмельницьких аптеках цих вакцин немає. Аби їх придбати, необхідно ставати у чергу та чекати кілька місяців. Через це порушується календар щеплень, вважає жінка. Тему досліджувала Тетяна Пресикар. Коли нам було 2 місяці, ми ходили до нашого педіатра на прийом, і вона сказала, що пора робити прививки чергові. Сказала, що в них в поліклініці є індійська вакцина, але оскільки в неї дуже багато є реакцій в дітей, за можливості підіть, візьміть собі кращу вакцину. Тетяна Дублянко вакцину купити готова. За її словами, замовити її можна у кількох аптеках Хмельницького. Для цього, каже жінка, треба записатися в чергу. Саме так чинила мама 1-місячної дитини, хмельничанка Ірина Качур. Тільки стали на чергу, її не так легко отримати. Ми стали на чергу більше 2 тижнів тому, і ми вже були 250. Надходження вакцин французького та бельгійського виробників у цій хмельницькій аптеці очікують наприкінці червня. Охочих її придбати наразі записують у чергу. Нам обіцяють поставку в Україну вакцини бельгійського виробництва. Ми очікуємо її десь в кінці червня, на початку липня місяця. Орієнтовна вартість вакцини складатиме, ми не можемо остаточно сказати, я орієнтуюся на вартість, яка в нас була наприкінці квітня, коли ця вакцина була на ринку, то вона складала 1315 гривень. Вже роздрібна, можна було купувати. І люди замовляють, і вже стають в чергу. Мама Ярослави, Дарина Войтович, купила бельгійську вакцину. Саме таким препаратом дівчинці зробили щеплення. В моєму оточенні є лікарі, які, ну, не мій дільничий лікар, інший лікар, який попереджали, що зайчик, ну що таке, які попереджали, що вакцини індійської АКДП, яку колять в поліклініках безкоштовно, є складний транспортний коридор. Тому я, власне, вирішила не ризикувати. Нас ускладнень після введення індійської вакцини в місті не було взагалі. Я вакцинувався, дійсно реакція була, тобто була припухлість, яка за 2 дні зійшла, і на тому все. В інструкції прописано, що місцеві реакції є цілком нормальними. Тобто почервоніння, біль, припухлість є свідченням того, що вакцина працює. Є свідченням того, що організм реагує і формується нормальний імунітет.
Індійську вакцину від кашлюку, правця та дифтерії закупили для хмельницьких центрів первинної медико-санітарної допомоги та поліклінік за державні кошти, каже головний спеціаліст міського управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк. Нині в обласному центрі їх є 20 800 доз. Цього вистачить, аби вакцинувати всіх дітей згідно з календарем щеплень. Це є державна програма. Програма, яка вимагає доступності вакцин, і такими вакцинами міська дитяча поліклініка і взагалі всі дитячі заклади медичні забезпечені в достатній мірі. Тетяна Присикар, Віктор Кривий та Юрій Чорний. Новини Поділляцентр. Хмельницька поетеса і журналістка Наталя Поліщук презентувала свою другу поетичну збірку «Час квітів». Над книгою авторка працювала впродовж 2 років. У поетичній збірці понад 150 віршів. Твори структуровані на 7 розділів. Кожен має квіткову назву. Про що ця книга, дізнавалась Ірина Хижа. В обласному літературному музеї хмельницька поетеса і журналістка Наталія Поліщук представила свою другу збірку поезій «Час квітів». Це справді цікава книжка, вона дуже оригінальна. Оригінальна як за поліграфічним виданням, так і за своїм змістом. Вона має під заголовок вірші з історіями. І тут розповідається трошки про самі вірші, про якісь от ті моменти, які дали натхнення для творення поезії, чи імена, з якими пов'язані ці вірші. У поетичній збірці «Час квітів» уміщено понад 150 віршів. Твори організовано у 7 розділів, що мають квіткові назви. Наче чорна кобилиця з золотими підковами танцювала сеньорита, закидаючи голову. Водоспад волосся темного звивався по тілу, а в руках здіймалось, падало, крилами тремтіло. Особливістю книги є поєднання поезії і прози. Окрім тексту вірша, читач може ознайомитися з історією його створення. Я гадаю, що цікавинкою цієї книги є незвичайне поєднання поезії і прози. Справа в тому, що читач має справу лише з, як правило, результатами письменницької праці, віршем або ж прозою. Але поза увагою залишається ота велика підводна частина айсберга, такий творчий процес, який, мені здається, без якого немислима література. Над дизайном книги працювала місцева художниця Світлана Мельничук. Акварель передає, за рахунок того, що вона змішується з водою, вона передає дуже ніжність і водночас легкість і повітряність. Це те, що, що найкраще може передати квіти. І тому Наталя одразу зі мною погодилася, і ми почали працювати над кожним її розділом. Тобто вона називала цей розділ, і було мені завдання намалювати таку квітку. Серед гостей, які прийшли на презентацію, член Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Побачити красу у квітці, красу в природі, красу в людині – це дуже треба мати великий талант. Я бажаю пані Наталі, щоб вона далі розвивала свій талант, хай в неї буде постійно приходить натхнення, хай їй допомагають рідні, близькі і, звичайно, друзі по перу. Це друга збірка Наталії Поліщук. Третя матиме назву «На глибині». Авторка вже розпочала над нею працювати. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі про таке. Хмельничани у центрі міста вперше здавали кров у донор-мобілі. Хмельницькі підлітки змагатимуться в міському турнірі з настільних ігор. Хмельничани здавали кров в донор-мобілі. Сьогодні він вперше виїхав у центр міста. Спецавтомобіль, нагадаю, обласна станція переливання крові отримала від Каліфорнійського центру крові. Перший виїзд машини медики присвятили Всесвітньому дню донора. Світлана Русіна – далі. На вулицю Проскурівського обласного центру сьогодні вперше виїхав донор-мобіль. Медики обласної станції переливання пропонують хмельничанам у Всесвітній день донора здати кров. Це у нас перша така акція, я думаю, що вона буде вдалою. Ми зробили об'яву по місту і надіємося, що люди до нас прийдуть. Чому ми це зробили? Тому що кров людська не водиться і вона завжди потрібна хворим, дорослим, дітям, роженицям. Всім.
За словами Евеліни Мартинюк, здавати кров можуть повнолітні, здорові люди, які поснідали зранку і мають добре самопочуття. Вага донора не повинна бути меншою 50 кілограмів. Перед процедурою охочим здати кров пропонують відповісти на запитання анкети. Вичавка. Анатолій Анатолійович. Анатолій Вичавка здає кров більше 3 років, кожні 2 місяці. Те, що стає поштовхом для будь-якої людини, тобто виникла потреба в знайомого, коли родичі попали в лікарню, бо перший раз завжди дуже страшно. І пішов раз, дав, подивився, що то не настільки страшно, як воно, напевно, має бути, зацікавилось, ну і вже далі почав ходити просто так здавати кров, без там конкретної потреби, а просто з певною регулярністю. Спочатку у людини, яка вирішила стати донором, беруть аналіз на гемоглобін, після цього вона випиває чай з печивом і вже після цього у цієї людини беруть кров з вени. 20-річна Олена Карпова, координаторка соціального проєкту «Здай кров, подаруй краплину надії», здає кров вдев'яте у житті. Я задоволена, весела, радісна, як бачите, не плачу, як деякі роблять. Процедура триває від 5 до 10 хвилин. У тих, хто став донором вперше, забирають 250 мл, у решти – 450. Набирає мішочок крові і він розподіляється вже на лікарні. Де саме більша потреба є крові, туди ми відправляємо її, де запит є на нього. І отак от нам допомагають, дякуємо їм. Акція із забору крові на вулиці Проскурівській сьогодні тривала 5 годин. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Доступ до аварійного палацу князів Сангушків в Ізяславі обмежили сигнальною стрічкою. Про це повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. На території садиби також встановили таблички із написами «Аварійна зона» і «Вхід заборонено». Зробили це після візиту в Ізяслав робочої групи, а саме спеціалістів обласного управління культури, відділу охорони пам'яток та представників Національної спілки архітекторів. 6 червня вони обстежили пам'ятку архітектури національного значення. Там і тріщини до 15 сантиметрів, там і перекриття зруйновані, дало нахил частина будівлі, там стіни до 40 сантиметрів, в принципі. Але нас вразило те, що чекаючи нашого приїзду, пам'ятка, яка є в гостро аварійному стані і є небезпечною для життя, передусім дітей, які там граються, навіть не була обгороджена. Зараз ідуть домовленості по виготовленню проекту на першочергові протиаварійні консерваційні роботи. В аварійному стані в Ізяславі і фарний костел. Його фото ви зараз бачите на екрані. За словами Сергія Шпаковського, покрівля пам'ятки може обвалитись у будь-який момент. Територія навколо нього наразі не обгороджена. Немає там і попереджувальних табличок, повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. Та додала, обгородити територію костелу мають до кінця тижня. Турнір з настільних ігор між підлітковими клубами Хмельницького стартує 20 червня в обласному центрі. Організовує його громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Участь в іграх візьмуть вихованці 7 клубів. Переможця визначать 28 червня. Тоді відбудеться фінал турніру. Більше розповість Ярослава Антошевська. До прикладу, якщо ми тут буде випадати в нас серце, це означає, що на нашому планшеті є графа його здоров'я. Владислав Грибенюк – голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» і організатор турніру. Розповідає про настільну гру «Володар Нью-Йорка». Кожен гравець представляє такого смішного, інколи навіть недолугого монстра. І вони борються за лідерство на тій чи іншій території. Тобто тут, насправді, за цим смішним сюжетом криється така цікава та глибока стратегічна гра, де потрібно прораховувати свої рахунки, прораховувати те, як будуть діяти ваші колеги, ваші опоненти, можливо, з кимось кооперуватися проти інших.
Володар Нью-Йорка – одна з 27 ігор, які чекають на учасників турніру з настільних ігор між підлітковими клубами Хмельницького. До ідеї громадської організації «Молодь за краще майбутнє» долучилася Британська Рада, яка надала фінансування на проведення даного проєкту. Також молодіжний центр розвитку міст, який знаходиться в місті Тернополь. Тобто це не тільки різні громадські організації, але й різні міста долучаються до організації цього турніру. Крім того, бере велику і масштабну підтримку управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, адже ми будемо проводити саме в підліткових клубах, і обласна бібліотека для юнацтва. Для участі в турнірі обрали 7 підліткових клубів з віддалених районів Хмельницького. Настільні ігри організатори змагань розглядають як спосіб спілкування. Підлітки дуже часто бувають сором'язливими, і дуже складно прийти в нове оточення і комунікувати одразу, починати про щось розмовляти. А коли молодь збирається за настолками, знаходиться якийсь привід для розмови, в них знаходиться загальна тема, і коли вони починають засвоювати цю гру, грати, то, звичайно, вони можуть набагато легше і простіше комунікувати один між одним. Турнір з настільних ігор між підлітковими клубами Хмельницького триватиме 7 днів. Фінал запланований на 28 червня в обласній бібліотеці для юнацтва. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.